Церемонія посвяти в студенти відбулась в Миколаївському національному університеті імені Василя Сухомлинського. Студентські квитки отримали майже 2400 студентів. Традиційно на сходах університету стоять першокурсники. Вчорашні абітурієнти знову готові сісти за парти, але вже за університетські. Я дуже хвилююсь, це для мене вперше такий великий захід. Я сподіваюся, що моє навчання тут буде дуже продуктивним, і я вийду дуже гарним спеціалістом. Мені подобається філологія, вчити англійську мені подобається, і українську мову теж. Я вирішив це об'єднати, мені це подобається. Я довольний, що я поступив сюди. Я здавав ЗНО і здав нормально. Я спочатку хотів тут навчатися, і я задоволений, що поступив на бюджет. У цих хлопців та дівчат все ще попереду – лекції та практичні заняття. Наступні 5 років для них ще безтурботні. Сьогодні у вас розпочинається новий етап вашого життя. Етап найпрекраснішого відрізку життя в вашому житті. Це ті роки, які ви завжди будете згадувати тільки найкращими словами. И я хотел бы поздравить всех первокурсников и сказать им, что с этого дня у них начинается 5 самых замечательных, самых ярких, самых веселых и самых ответственных лет жизни. С праздником! До речі, вітаючи сьогоднішніх студентів, Юрій Любаров запропонував зробити зіркову алею, де будуть розташовані зірки відомих викладачів та випускників цього вишу. На адресу першокурсників прозвучало ще чимало теплих слів і настанов, але головні вітання від ректора. Дозвольте мені сьогодні, в День знань, поздоровити не тільки наших студентів і працівників нашого навчального закладу. Дозвольте мені поздоровити всіх, хто причетний до тих, хто передає свої знання. Свою душу і серце дітям. Приєднуємось до цих вітань щасливого дорослого життя. Олена Міщенко, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини.